Життєвий досвід переконує, наука не стоїть на місці. Ось цікавий приклад. Ще Карл Маркс у минулому сторіччі вважав, що гроші з часом відімруть як поняття. Але зараз ми спостерігаємо зовсім іншу тенденцію. Гроші все частіше перетворюються в електронні форми. Як ви здогадались, мова йде про використання персоніфікованих інтелектуальних карток, або, як їх ще їх називають, смарт-карт. Що таке гроші, ми знаємо всі. Бо у кожного в гаманці чи просто в кишені лежать ці цупкі різнокольорові папірці. Звичайно, у когось більше, у когось менше. У когось дрібні купюри, у когось з портретами Грушевського та Шевченка. Але незабаром грошові знаки можуть потрапити до червоної книги. І не тому, що їх відмінять. Просто вони змінять свій вигляд і стануть не паперовими, а електронними. Отже, що таке електронні гроші? Знати про це треба кожному, бо в недалекому майбутньому це диво прийде і на нашу землю. Напевно, ні для кого не секрет, що платежі між підприємствами відрізняються від розрахунків між нами, громадянами. Ніхто не перевозить з одного міста в інше мішки з гривнями за поставлену продукцію. Так само в світі люди здійснюють покупки, оплачують послуги і подорожують, не маючи при собі готівки. Для цього їм цілком вистачає пластикових карток. У кожного в гаманці декілька ось таких, наче проїзний квиток в метро. Але схожі картки лише зовні. Насправді вони бувають різними, як за призначенням, так і за формою виконання та за функціями. Картки виготовляються зі спеціального пластика і мають невеликий розмір, тому ними зручно користуватися. Але головна частина кожної картки – це носій інформації. Це може бути як магнітна полоса, так і спеціальний мікрочіп. Картки з мікрочіпом ще називають смарт-картами. До речі, англійське слово «смарт» означає «розумний». Вони і дійсно розумні, бо на них можна записати декілька десятків сторінок різної інформації. Більшість сучасних банків віддають сьогодні перевагу саме їм. Також різними бувають банківські картки за призначенням. Приблизно третину від всіх карток, що випускаються в Європі, складають кредитні картки. Їх власники можуть оплачувати товари та послуги в кредит, навіть не маючи грошей на рахунку. Але отримати їх не так просто. Першому зустрічному таку картку не видадуть. Тому більш поширеними є так звані передплачені картки. Ви відкриваєте рахунок в банкові, кладете туди певну суму і можете здійснювати покупки в її межах. Розрізняють дебетові картки, електронні чекові книжки та електронні гаманці. Дебетова картка – це електронне відображення вашого банківського рахунку, гроші з якого знімаються в той момент, коли ви здійснюєте покупку. Електронна ж чекова книжка дозволяє її власнику розраховуватися за покупку вже після того, як вона зроблена. Нарешті такий платіжний інструмент, як електронний гаманець, який, на наш погляд, буде найбільш поширеним. Це теж купляю зараз, плачу пізніше, але на відміну від електронної чекової книжки або дебітної карточки, не потрібно використовувати пін-код. І він розрахований на масові розрахунки невеликими сумами. І це займає дуже мало часу, потрібно тільки набрати на терміналі суму і акцептувати її натиском на відповідну кнопку. Для того, щоб мати такий електронний гаманець, навіть не обов'язково мати рахунок в банкові. Достатньо купити цю картку і користуйся. В художніх фільмах іноді можна побачити кадри, як злочинці з легкістю зламують ключ картки, розгадують секретний код і обкрадають таким чином власника картки або банк. Але чи насправді це так легко зробити? Для того, щоб захистити інтереси клієнта, знизити ризики в системі, існує система безпеки. Вона багаторівнева. Вона має і технічні засоби, і алгоритмічні, математичні засоби, організаційні. Тобто всі види засобів, які використовуються для того, щоб знизити ризики в системі і захистити інтереси клієнтів і банків-емітентів. Смарт-карта має 10 ступенів захисту. Крім того, 50 ступенів захисту має сама система. Картки зберігаються банками з такою ж надійністю, як і готівка. При цьому ще одна перевага. Якщо у вас вкрали картку, або ви просто її загубили, ви не втратите свої заощадження.
бо скористатися нею можна тільки знаючи спеціальний секретний пароль. Але як ви, напевне, зрозуміли, електронні платежі – це не тільки картки. За всім цим стоїть величезна інфраструктура. Отже, про технології здійснення платежів та про проєкт національної системи електронних розрахунків ми розповімо в наших наступних передачах.